Лариса Луще до Запоріжжя приїхала у квітні. З тимчасово окупованого села Владівка, що у Бердянському районі, виїхала разом із чоловіком. У рідному селі жінка працювала вчителем. Сюди, до інформаційного хабу, прийшла, би вирішити питання з працевлаштуванням. Я працюю в освіті, хоча я зараз там перейшла працювати в Токмак, так сталися обставини, але я думаю, що нам треба сьогодні вирішувати питання і з працевлаштуванням, з роботою, знати обстановку, а також, можливо, треба буде і інші якісь послуги, які тут будуть. Сьогодні ми почуємо, дізнаємося і за потреб будемо звертатися. Юлія Гора у Запоріжжі тиждень. Жінка переїхала з тимчасово окупованого Приморська разом із чоловіком та двома дітьми. Жити на окупованій території я не змогла. Зламати свої принципи також це не для мене. І я ще й педагог, тому було прийнято рішення, що ми виїжджаємо. Звернулася до пенсійного фонду, те, що мені потрібно було. Головна потреба – привести розум до ладу, тому що поки що я не орієнтуюся ні в часі, ні в днях, ні в просторі. А потім з часом, я думаю, що все стане на свої місця, і я вже буду знати, що мені треба і як мені жити далі. В інформаційно-ресурсному центрі переселенці з Бердянського району можуть отримати допомогу за 7 напрямками. Зокрема, трудових відносин, спадщини чи права на дітей, з питань працевлаштування чи захисту прав людини. Також отримати консультації терапевта чи психолога. Перша послуга для населення має назву «Соціальний захист». Ми мали на увазі, що до нас можуть звернутися люди, якщо в них не оформлена довідка внутрішньопереміщеної особи, якщо в них є питання по виплатам, по соціальному забезпеченню, пенсійному забезпеченню. Освітні напрямки. У нас присутні тут представники галузі освіти Бердянського району, педагоги, психологи. І крім цього, присутні представники Бердянського педагогічного університету і медичного коледжу. Зараз іде набор абітурієнтів для подальшого або продовження, або подальшого навчання випускників. У нас працює два лікаря, один із них – лікар сімейної медицини, один із них – педіатр. Щотижня в інформаційному хабі видаватимуть переселенцям і гуманітарну допомогу. В цьому наборі знаходиться молоко, масло, три крупи, хліб, чай, макарони, три види крупи, борошно і печиво. Нині Бердянський район Запорізької області тимчасово окупований. До початку війни в ньому мешкало майже 184 тисячі людей, розповідає голова районної військової адміністрації Олексій Бакай. Близько 20 тисяч виїхали до Запоріжжя. 6 тисяч 826 людей мають статус ВПО. Дуже багато людей, які приїхали і не знають, куди, по якому питанню можна звернутися, для того, щоб було надано роз'яснення і допомога. У Запоріжжі це вже четвертий такий інформаційно-ресурсний центр. Раніше такі відкрили для переселенців Мелітопольського та Пологівського районів області, а також Маріуполя. Юлія Сенек, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.